Про події війни говорить Стратко. Протягом минулої доби відбулося 72 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 14 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснили 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши 22 дрони типу «Шахет». Як повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук, 17 цих ударних БПЛА було знищено. На Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили 2 безуспішні штурми позицій сил оборони в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника в районі населеного пункту Роздолівка Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 8 атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 36 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти 7 разів атакували позиції українських воїнів в районі Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Втрати ворога за добу становили 810 окупантів, 19 танків, 17 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи. Обмежена військова операція в Білгородській і Курській областях – це тільки початок вашого шляху в боротьбі за рідну країну, заявив у зверненні до учасників форуму російських добровольців начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Російські добровольчі формування – це підрозділи росіян, які діють у кооперації з нами, але діють автономно. У співпраці з опозиційними політиками ви ведете справедливу боротьбу за нову Росію, яка звільниться від мороку, в який всіх росіян кинув фашистський режим Путіна, заявив генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його словами, мета дій російських добровольців на території областей РФ – це відтягування резервів путінської армії з українського фронту, дискредитація так званого виборчого процесу в РФ і заклик до світової громадськості не визнавати Путіна легітимним президентом РФ. Під час цієї військової операції беруться під контроль низка прикордонних населених пунктів, а також завдаються удари виключно по військовій інфраструктурі путінських військ, сказав начальник ГУРМО, за словами якого російські добровольці не планують зупинятися, а Україна допоможе їм у міру можливостей. Додамо, що згідно з інформацією Сибірського батальйону, втрати військ РФ у Курській та Білгородській областях за період боїв з 12 по 18 березня становили 613 військових РФ вбито, 829 поранено, в полон взято 27 росіян, понад 130 одиниць техніки знищено. У Румунії почали будувати найбільшу базу НАТО в Європі, вартість будівництва якої складає 2,5 мільярда євро. Для неї буде використана територія поблизу міжнародного аеропорту імені Михайла Когельначану біля міста Констанца. База матиме площу в майже 3 тисячі гектарів і загальний периметр у 30 кілометрів. На базі зможуть постійно проживати до 10 тисяч військовослужбовців НАТО та членів їхніх сімей. Тож, за своїми потужностями, ця база перевершить відому базу «Рамштайн» у Німеччині. Зараз у військовому секторі аеропорту дислокується 57-ма авіабаза ВПС Румунії. Також з 1999 року його використовують Сполучені Штати. На додаток до можливостей 57-ї авіабази ми розгортаємо нову необхідну інфраструктуру, щоб мати можливість організовувати та підтримувати наземні можливості для проведення, зокрема, спеціальних операцій, які необхідні в залежності від безпекової ситуації, заявив командир 57-ї авіабази Ніколай Крецу. Згідно з проєктом, найбільша база НАТО в Європі буде обладнана злітно-посадковими смугами, ангарами для літаків, об'єктами для зберігання та розміщення озброєння, паливно-мастильних матеріалів, тренажерами, школами, дитячими садками, магазинами та лікарнею. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху заявив, що продовжить військову кампанію проти Хамасу в Газі. Про це він сказав, виступаючи на засіданні Кабінету міністрів у неділю. «Ми будемо діяти в Рафаху. Це займе кілька тижнів, і це станеться», – сказав він. Союзники Ізраїлю неодноразово закликали прем'єр-міністра Ізраїлю не атакувати місто Рафах, де шукають притулку понад мільйон переміщених осіб з інших частин сектору Гази. В свою чергу, він розкритикував тиск з боку союзників, сказавши: «Невже ваша пам'ять така коротка?
Невже ви так швидко забули 7 жовтня, найжахливішу різанину євреїв з часів Голокосту? Невже ви так швидко позбавляєте Ізраїль права захищатися від монстрів Хамасу? Минулого тижня Хамас представив нову пропозицію про припинення вогню, що включає обмін ізраїльськими заручниками і палестинськими ув'язненими. Її Ізраїль планує обговорити з катарськими, єгипетськими та американськими посередниками під час переговорів у Катарі. За словами Бен'яміна Нетаньяху, пропозиція Хамасу ґрунтується на нереалістичних вимогах. В той же час міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що сили безпеки, цитую, «прагнуть використати всі можливості, включаючи нинішню, щоб повернути заручників до їхніх родин». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.